Вітаю вас, шановні телеглядачі. Запрошую вас до Ангольц Антерсельве, де у нас сьогодні розпочинається останній змагальний день. У нас сьогодні дві гонки буде до вашої уваги. Розпочинаємо із чоловічого мас-старту. Сьогодні хороша погода на стрільбищі. До речі, впала температура повітря, мінус 4 температура повітря, мінус 12 температура снігу. Зазвичай за таких погодних умов біжиться непогано, тому що глянцюється траса і, в принципі, особливих проблем і провалів щодо якості снігового килима не повинно бути. Ми подивимося, як вдасться впоратися спортсменам сьогодні із 15-кілометровою трасою. І насамперед сьогодні буде важливим питання відновлення, тому що дуже щільний графік виступу насамперед у чоловіків, які менш ніж за 2 години проводять 3 надзвичайно важкі гонки. По-перше, індивідуальна гонка, марафонська дистанція 20 кілометрів. По-друге, естафетні перегони, де деякі спортсменів, зокрема і представників чільної групи загального заліку, Мартин Фуркат і Антон Шакулін, пропускали. Але тим не менш, 90% спортсменів, які сьогодні вийдуть на трасу, брали участь у цих перегонах, зокрема і наші біатлоністи Дмитро Підручний, Сергій Семенов і Володимир Смаков. Саме цією трійкою, звичною вже за етапами Кубка світу цього сезону, ми будемо представлені у мас-старті. Нагадаю, що в Рупольдингу так само, саме ця трійка була відібрана як учасники мас-старту. На жаль, не вдалося Артему Примі пробитися до когорти 30 найкращих, що беруть участь у сьогоднішній гонці. Але буде за кого повболівати, ну і будемо сподіватися на те, що вдасться відновитися після вчорашньої виснажливої гонки, боротьби за бронзові нагороди, яка, на жаль, закінчилася невдало для української команди. Але я думаю, що четверте місце, якщо відкинути усі сантименти і ті надії, які зародилися в наших серцях вже на останньому етапі, де, на жаль, не вдалося поборотися за третє місце. А тим не менш, четвертий результат – це дуже і дуже гідний показник, і я цілком погоджуюся із Дмитром Підручним, яким сказав, що якщо раніше потрапляння там до шістки було сприйнято як хороший результат, то зараз команда стабільна четвертою. Нагадаю, у трьох естафетах українці були якраз на четвертому місці, і при цьому має непогані шанси боротися за бронзові нагороди. Зрозуміло, що на чемпіонаті світу буде набагато важче, тому що там усі лідери братимуть участь, усі команди будуть в своїх боєздатних складах. Але тим солодшим може бути тортик у вигляді якоїсь медалі на чемпіонаті світу, враховуючи дуже важкий конкурентний рівень спортсменів, що братимуть участь у старті у Гохвільці. Але це відбудеться через 3 тижні. Нагадаю, що після цього етапу буде невеличка пауза, яка пов'язана із підготовкою спортсменів до чемпіонату світу, що розпочнеться 9 лютого у австрійському Гохвільсені. Ну, зараз переходимо до нашого мас-старту. У нас Мартен Фуркат сьогодні матиме перший номер, Антон Шипулін – другий, Сімон Шемп – третій. Нагадаю, Сімон Шемп напередодні якраз на ваших екранах німецький біатлоніст вирвав перемогу для своєї команди на останніх метрах, випередивши Еміла Еглесенсена. Після гонки Свенсен зізнався, що десь навіть занадто джентльменськи повівся в останньому віражі з Сімоном Шемпом, не блокуючи його, не виграючи якісь додаткові метри і якісь секунди. І підсумку програв 0,1 секунди Сімону Шемпу Еміл Хеглесвенсен і привіз команду відповідно на друге місце. А Пайфер сьогодні матиме 4-й номер, Свенсен – 5-й, Лесер – 6-й, Бьордален, який також пропускав естафету під 7-м номером, він буде на 3-й стартовій лінії, Максим Цитков – 8-й, Йоганнес – 9-й, Ебергард – 10-й, Ебергард, який через хворобу пропускав естафетні перегони, але сьогодні Ебергард принаймні заявлений на цю гонку, ну подивимося, чи він вийде, власне, на перегони, здається, виходить ось за спиною Ули Айнара Бьордална. Юліана Ебергарда можна було побачити. Міхал Кричмарш – 11-й, Антон Бабіков – 12-й, Жан-Гіом Беатрікс – 13-й, Бенедікт Доль – 14-й, Домінік Віндіш – 15-й, Лоул Беллі – 16-й, Кентен Фіон Майє – 17-й, Бенджамін Вегер – 18-й, 19-й – Ондржи Моровець, 20-й – Міхал Шлезінгер. Далі українці пішли Дмитро Підручний – 21-й, Сергій Семенов – 22-й, Ларс Хелге Біркеланд – 23-й, Андрій Расторгуєв – 24-й, Сімон Детьйо – 25-й, Євгеній Гранчев – 26-й, Володимир Симаков, який, нагадаю, 16-те місце мав в індивідуалці, сьогодні бігтиме під 27-м номером, Скотт Гоу – 28-й, Лоренс Вегер – 29-й і
один із лідерів шведської команди Фредрік Лінстром 30. Ну що ж, розпочалася ця гонка. Будемо сподіватися, що на нас чекає сьогодні незабутня боротьба. Зокрема, така ж, яка була у жіночому мастарті, де несподівано для всіх Надін Горхлер із Німеччини виграла гонку. А людина-несподіванка, яка, в принципі, сенсаційно і десь форс-мажорно потрапила до цих перегонів, тому що Ольга Почуфарова відмовилася в останній момент від участі у мас-старті. І Надін Горхлер увійшла, відповідно, до переліку учасників. І з 30-м стартовим номером Надін Горхлер зуміла на останньому колі виграти у Габріели Паукалової. І підсумку стала спортсменкою, що завоювала золоту нагороду, і перший подіум у своїй кар'єрі мала якраз Надін Горхлер у 30-річному віці. Вона зуміла досягти ось такого високого результату. Нагадаю, що вчора у нас, окрім чоловічої естафети, в жіночому мас-старті була представлена Юлія Джима, яка зуміла піднятися на 10-те місце. Сьогодні у нас жіноча естафетна гонка, яка розпочнеться о 15:45. Не пропустіть, надзвичайно цікаві перегони на нас очікують з непоганими шансами на успіх, хоча Олена Підручна, на жаль, не заявлена до цієї четвірки, але буде за ким спостерігати. Зараз непогана команда утворилася у нас, боєздатний і достатньо рівний склад учасників. Ну і цікаво буде подивитися на повернення Валентина Семеренко до естафетної четвірки. На даний момент ніяких змін у пелотоні немає. Я маю на увазі падінь і часових втрат. Всі йдуть щільною групою. Нагадаю, напередодні у естафеті у нас у Артема Прими зламалася палиця, відкотився, на жаль, на останнє місце Артем Прима. Втратив за секундами тоді небагато, але цілком імовірно це позначилося також на його якості стрільби. І Артем Прима, на жаль, на своєму етапі був лише у другому десятку, програючи порядка 30-40 секунд лідера. Команда потрохи підтягувалася з усиллями Сергія Семенова і насамперед Володимира Симакова, якого я особливо відзначив у вчорашній гонці, тому що, як на мене, це найкраща естафетна гонка у виконанні Володимира Симакова за 2 роки його перебування в українській команді. І дуже класно проявив себе і на трасі, і на вогневому рубежі Володимир Симаков, реалізувавши головні свої козирі, стабільність у роботі на вогневому рубежі і при цьому показавши непогану швидкість, витягнувши українську команду на 4-те місце. Ну і далі, нагадаю, Дмитро Підручний до останнього претендував на бронзову нагороду, але не вдалося поборотися із Антоном Бабіком. А зараз підемо на 20 секунд паузи і повернемося до Ангольц Андерсельве. Дивимося трансляції біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Перша контрольна позначка Еміл Еглесонсен на першій позиції. Юліан Ебергард йде другим. Нагадаю, що Ебергард, Шипулін, Фуркат, Бьордален – свіжі спортсмени у порівнянні із суперниками, матимуть сьогодні заочну перевагу, тому що вони пропускали естафетні перегони і сьогодні, як то кажуть, на свіженько бігтимуть. У української команди немає такої можливості активно варіювати склад, тому що зараз обмежений вибір біатлоністів української збірної, і потрібно здобувати залікові очки у естафетних перегонах для того, щоб в Кубку націй поборотися, можливо, навіть за п'ятірку найкращих. Є у нас такі, поки що, туманні перспективи, але тим не менш. Якщо вдасться і у третьому триместрі виступити класно, плюс чемпіонат світу попереду, є хороші перспективи у наступному сезоні мати повну квоту, 6 спортсменів. Зараз Україна неподалік п'ятірки найсильніших у Кубку націй. Українські спортсмени поки що тримаються у третьому десятку. Дмитро Підручний – 22-й, Сергій Семенов – 24-й і Володимир Смаков – 27-й. Дмитро Підручний наприкінці попередньої гонки видно було, що не йшла гонка у Дмитра Підручного, і вже після закінчення перегонів зізнався Дмитро Підручний, що виникли проблеми зі спиною, яка абсолютно не працювала вже на останніх колах дистанції, і доводилося десь на морально-вольових працювати. Побоювався навіть не те, що втратити шанси у боротьбі за бронзу, але й втратити і 4-те місце, тому що почав вже наздоганяти Домінік Ландертінгер, але, на щастя, дотерпів. Дмитро Підручний, залишивши українську команду на 4-й позиції.
До речі, я думаю, ви знаєте, що напередодні відбувся позачерговий виконком IBU, подія, на яку дуже чекали у біатлонному світі. Але, напевне, десь не зовсім вона, точніше, її результат відповідав очікуванням біатлонних вболівальників, тому що з пустого в порожнє, по суті, переливали, принаймні, як свідчать заяви біатлоністів, що були присутні на цьому засіданні. Ну і підсумку, нагадаю, було вирішено, що з 29 спортсменів російської команди, які були під підозрою, які залишалися, тому що дві спортсменки були відсторонені ще у грудні. Проти 22 вже призупинна справа, а ще щодо 7 зараз розглядається питання. Буде ввестися розслідування, але ніяких карань і штрафних санкцій ні до федерації, ні до особистих спортсменів накладено не було. І не приховували свого здивування і розчарування провідні біатлоністи світу Уле Анар Бердал, Мартен Фуркат, Дар'я Домрачева і інші. Як на мене, відсутність рішення провокує і зумовлює більш активні і рішучі дії вже з боку якраз спортсменів, які цілком можливо перехоплять ініціативу в IBU. Якщо раніше вони намагалися корелювати свою поведінку із IBU, то зараз за відсутності якихось реальних результатів цілком ймовірно, що самі спортсмени візьмуть на себе право вирішувати, де виступати, як виступати, що бойкотувати, ну і так далі. Але про це ще поговоримо. Я думаю, що наприкінці жіночої естафетної гонки ми зв'яжемося з президентом Федерації біатлону України Володимиром Бранзаком. І, зокрема, будемо говорити і на цю тему також. А зараз перший вогневий рубіж. Нагадаю, Дмитро Підручний, Сергій Семенов і Володимир Симаков, кожен на своїй установці, згідно зі стартовими номерами, тобто 21, 22 і 27 відповідно. На жаль, не потрапили до телевізійної картинки установки наших спортсменів. Онлайн-трансляція будемо стежити. Дмитро Підручний стріляє точно. Дмитро Підручний на дальньому плані одним з перших піднімається. У нього нуль. У Володимира Симакова також нуль. І лише у Сергія Семенова один промах. І зараз обидва українці із нулем повинні піднятися як мінімум до 15-ки найсильніших, можливо, навіть до 10-ки. Ось Дмитро Підручний праворуч по кадру, на 5-й позиції Дмитро Підручний 5,4 секунди витратив на виконання 5 пострілів. Трохи далі у нас Володимир Симаков, який йде 10-м. 12,9 секунди Володимир Симаков програє зараз лідеру. 11 спортсменів зуміли подолати перший вогневий рубіж із нулем. Як бачимо, вже на першому ж стрільбищі виникли суттєві проблеми. Зокрема, у фаворитів цієї гонки Еміл Хаглас-Свенсен має один промах, Сімон Шемп має один промах, Юліан Ебергард. І відповідно зараз 12-та позиція в Ебергарда, у Шемпа 14-те місце, у Свенсена 15-те місце. Приємно визначити, що два українці зараз у десятці найсильніших. Сергій Семенов на 25-й позиції, в принципі, за місцями нічого не втратив. Він був також 25-м на підході до вогневого рубежу, але за секундами регрес значний. 9 секунд він програвав, зараз 32 секунди поступається Сергій Семенов. А хто найбільший антирекордсмен з точки зору якості стрільби на першому вогневому рубежі? Це Лоренс Вегер, Ондержей Моравець і Домінік Квіндіш. У кожного з них по два промахи і відставання вже фактично у 50 секунд. А ми йдемо зараз на 20 секунд реклами і повертаємося до Ангольця. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України. Для людей, як для себе, зараз на другому колі перебувають спортсмени. На чолі цієї гонки йде Антон Шипулін, який першу позицію займав після першого ж вогневого рубежу. Але тут уся еліта поблизу. Король біатлону Уле Анар Бердал на другій позиції. І принц біатлону Мартен Фуркат на третій позиції. Ну і приємно, що у цій групі також тримається Дмитро Підручний. У цьому сезоні Дмитро Підручний вже вигравав в Уле Анара Бердална. Пригадуєте Рупольдінг, де вдалося Дмитру Підручному буквально на одну секунду випередити короля біатлону. І десь, я думаю, дитяча заповітна мрія збулася. Одним із своїх кумирів біатлону, вважає Уле Анара Бердална, Дмитро Підручний. Щойно він промайнув на наших екранах, а це Володимир Симаков.
зараз за спиною у Фредеріка Лінстрема. На 10-й позиції йде Володимир Симаков. Сергій Семенов залишається поки що 25-м. Непоганий старт цієї гонки, в принципі. Найголовніше зберегти цю стабільність. Ну і подивимося, як працюватимуть безпосередньо траси. Я нагадаю, що питання відновлення було найактуальнішим. Українська команда живе у австрійському Обертілаху. Приїздить сюди на гонки, тут невелика дистанція. Але враховуючи щільний графік, звичайно ж, будь-які подібні трансфери це витрата додаткових сил. Ну і подивимося, чи такий тактичний крок принесе дивіденди. Юрай Санітра пояснював таке тактичне рішення тренерського штабу. А тим, що по-перше, у Австрії непогані умови для проживання. По-друге, вірус гуляє різними командами. Зокрема, Франциска Пройс пропускає тут Ангольц Антерселю, підхопивши хворобу. Тому що здебільшого команди якраз тут в Ангольц Антерселі проживають. Натомість українська команда поки що все гаразд і ніяких особливих проблем із цим принаймні немає. Дмитро Підручний промайнув зараз ліворуч по кадру. Він був Володимир Симаков на цьому затяжному валуні, який є однією із візитівок Ангольц Антерсельве. Десь метрів 500 доводиться працювати у пагор, у гору спортсменам. І градієнт цього підйому достатньо високий. Як бачимо, група переслідувачів вже наздогнала лідерів. Це спортсмени, які мали по одному промаху. Тут Юліан Ебергард, Джан Гьйом Бетрікс, Емил Хегле Свенсен, Кентен Фійон Майє і Сімон Ше. Нагадаю, що Фійон Майє напередодні мав хороший шанс разом із французькою командою навіть за відсутності Мартена Фуркада поборотися. Як мінімум за бронзову нагороду. Ну, як максимум там також, тому що там Норвегія і Німеччина мали перевагу 50 секунд, фактично у хвилину над російсько-українським тандемом, що боровся за бронзові нагороди. Але Фійон Майє, ризикнувши на передостанньому колі, покращивши до максимуму свою швидкість, у підсумку пішов на штрафне коло і втратив будь-які шанси щодо боротьби за бронзові нагороди. Але знову ж таки не забуваємо, що напередодні у такому експериментальному складі була представлена французька збірна. Вже починають готуватися до вогневого рубежу. Розминав руку Мартен Фуркад, даючи їй перепочинок. Намагається розігнати кров у кінцівці Мартен Фуркад, для того, щоб якомога краще відчувати курок гвинтівки і відповідно якомога краще провести другий вогневий рубіж. Антон Шипулін, Мартен Фуркад, Йоганнес Бьо, Ole Einar Bjørndalen, Дмитро Підручний. Так виглядає група лідерів на даний момент. Надзвичайно приємно бачити у такому шанованому біатлонному почуті нашого Дмитра Підручного. Симаков втратив дві позиції. Зараз на 12-му місці перебуває Володимир Симаков. Його наздогнав Кентен Фійон Майє. Плюс тут також Міхал Шлезінгер, який йшов за спиною Володимира Симакова, але зараз вдвох вдалося з'їсти українця наприкінці другого кола. Сергій Семенов поки що залишається 25-м, але він підходить до цієї контрольної позначки. І зараз останню примірку результатів вже по тій позначці проведемо. Сергій Семенов одну позицію втратив, 26-те місце у Сергія Семенова. І, на жаль, багато втратив за секундами у порівнянні з темпом лідерів. Він програв 8 секунд за останній кілометр, який відділяв одну позначку від інше. Ну що ж, вогневий рубіж номер 2. Франк Бад'ю чекає зараз на стрільбу Мартена Фуркада. Ну а ми чекаємо насамперед на стрільбу Дмитра Підручного і Володимира Симакова. Нагадаю, Підручний 5-й, Симаков 12-й. Молодчина Дмитро Підручний, знову ж таки, з нулем і дуже швидко відстрілявшись, Дмитро Підручний зараз виходить на першу позицію. Лоу Беллі, Ларс Елге Біркелан, Йоганнес Бьо, Ерік Лезер, такі будуть супротивники в нього на трасі. Ну і Мартен Фуркад, який помірковно стріляв, але зумів закрити всі мішені. У Володимира Симакова також нуль. Володимир Симаков залишається серед лідерів. Підручний зараз перший.
І Володимир Симаков десь повинен бути на початку другої десятки. Як бачимо, чимало спортсменів відстрілявся за нулем. Тому Володимир Симаков, відпрацювавши чисто, навіть не те, що не досяг прогресу, але й втратив дві позиції. У Сергія Семенова також, до речі, нуль. У Сергія Семенова зараз буде прогрес. У нього була 26-та позиція перед підходом до вогневого рубежу. Зараз чекаємо на його результат. 19-те місце, 7 місць вдалося відіграти Сергію Семенову. З одним промахом, нагадаю, сумарно йде зараз Сергій Семенов. На сьогодні, ще раз нагадаю, хороша погода тут в Ангольс-Антарсельві. Відсутність вітру на стрільбищі, і це зумовлює непогану якість стрільби багатьма учасниками сьогоднішніх перегонів. Хто у нас відклеївся від провідної групи? Андрій Растаргує, у нього зараз 3 промахи, у Бенджаміна Вегера 3 промахи, у Міхала Кричмаржа 3 промахи, у Моровіця і Вегера по 2, але вони ногами програвали багато, тому саме Моровець і Вегер зараз на останніх позиціях перебувають. Також проблеми виникли у Арда Пайфера, у якого по одному промаху на кожному вогневому рубежі. Зараз лише 21-та позиція, у Домініка Вінніша 23-та, у Євгенія Гранічева 24-та. Ось такі несподіванки на даний момент. Король біатлону, до речі, Ули Анарбердал, який йшов у групі лідерів, через промах зараз відвалився аж на 16-те місце. Натомість серед лідерів залишається Дмитро Підручний і Мартен Фуркат, який йшов п'ятим, але вже видно було візуально, що Мартен Фуркат наздогнав групу лідерів. Ну а ми зараз наздоганяємо наші рекламні зобов'язання, 20 секунд реклами і повертаємося. Дивимося трансляції біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України. Для людей, як для себе. Мартан Фуркат зараз захопив лідерство разом із Йоганнесом Бьо. Дмитро Підручний відкотився на третю позицію. Дмитро Підручний намагається йти у своєму темпі. Схожа ситуація була і в естафетній гонці. Хоча там, як зізнався Дмитро Підручний, нагадаю, у нього виникли проблеми і зі спиною. Але будемо сподіватися на краще, що стара хронічна проблема зі спиною все ж таки не буде особливо надокучати Дмитру Підручному у сьогоднішній гонці, тому що попереду Сіка, де якраз спина в плані поготови, в плані проведення стрільби має надзвичайно велике значення. Поготова – це українською мовою «ізготовка», а для тих, хто не зрозумів мою фразу. Симон Шамп, сьоме місце, зараз посідає, Кентен Фіон має восьмий. Це лідери групи переслідування. У нас чітко викристалізувалася провідна шістка спортсменів, яка в інтервалі 5 секунд йде і далі має перевагу над супротивниками у 7 секунд. На даний момент, до речі, 8 спортсменів має 2 нулі у своєму активі. Це Йоганнес Бьо, Мартен Фуркат, Ерік Лесер, Лоал Беллі, Ларс Елге Біркеланд, Фредрік Лінстром, Володимир Симаков і Дмитро Підручний. Володимир Симаков, на жаль, втрачає на кожній контрольній позиції кілька місць. Попри 2-0, Володимир Симаков зараз скотився на 16-те місце. Але програє, в принципі, небагато, лише 20 секунд. Зазвичай у нас Гохфільсен якраз характеризується як дуже рівний етап щодо щільності результатів. Там неодноразово залікова зона розташовувалася в одній хвилині, а 60-ка найсильніших, зокрема, та кількість спортсменів, яка відбирається до гонки переслідування, в інтервалі буквально 2 хвилин. Нагадаю, що цьогоріч якраз у Гохфільсені у нас пройде чемпіонат світу. Володимир Симаков зараз видно було візуально, що починає відставати від своїх супротивників. На попередній контрольній позиції там шпаринка була лише у 1,5 секунди від Ули Анарбердална. Зараз видно було, що як мінімум секунди 4 програвав Володимир Симаков королю біатлону. Ну і Дмитро Підручний також відстав від цієї трійки. Бьо, Фуркат і Лесер – такі лідери цієї гонки. Ерік Лесер минулоріч, так само як Надін Горхлер напередодні, в одному з мас-стартів, маючи 30-й стартовий номер, зумів перемогти. Ерік Лесер – дуже непередбачений біатлоніст, напевно, вже неодноразово я про це говорив. Але це спортсмен, від якого завжди можна чекати на несподіванку. На жаль, Дмитро Підручний зараз ще кілька місць втратив.
не хотілося б думати про найгірше, про якісь падіння або ж поламаний інвентар, але зараз Дмитро Підручний відкотився ситуативно десь на 8-9 місце перед третім вогневим рубежем. До телевізійної картинки нічого такого крамольного не потрапило. Не побачили візуальних причин, через які міг би так багато програвати Дмитро Підручний, але бачимо, що він на третьому колі програв дуже багато позицій. Ну і за секундами суттєво поступається Мартину Фуркаду. Важко сьогодні йде Дмитро Підручний. Про причини можна лише здогадуватися. Цілком можливо, що проблеми зі спиною, які були актуальними і напередодні, сьогодні, на жаль, знову ж таки далися в знаки. Принаймні, з першого місця зараз Дмитро Підручний перемістився лише на 10-ту позицію, 16 секунд програючи Мартину Фуркаду. Сергій Семенов у нас також, на жаль, втрачає. 21 позицію він програє Мартину Фуркаду і 50 секунд відставання Сергія Семенова. Володимир Смаков на 16-й позиції зараз йде. Ну що ж, третій вогневий рубіж, до якого лідером підходить Мартин Фуркад, і поруч з ним Йоганнес Бьо і Ерік Лесер. Чутно, як важко дихають усі спортсмени, що прийшли на вогневий рубіж. Зараз нежива була тиша. Спрямували усі подих, включаючись до стрільби. Ерік Лесер у нас виривається вперед. Ерік Лесер стає лідером. Йоганнес Бьо на другій позиції, а Мартин Фуркад йде на коло штрафу. Ми бачимо три промахи вже у Дмитра Підручного. Я думаю, це проблеми зі спиною. На стійці вони особливо стають актуальними, тому що тут потрібно тримати поготово, і тут потрібно якраз вмикати спину, заливати її залізобетоном, а тримати поготово Дмитру Підручному не вдалося. І підсумку на три штрафні кола він пішов, два кола у Володимира Смакова, на жаль. І остання наша надія на Сергія Семенова. У Семенова один промах. У Сергія Семенова один промах на сітці. Сумарно два промахи у цій гонці. Ну і зараз, на жаль, українська команда знову ж таки опиниться швидше за все лише у третьому десятку. А лідером у нас стає Ерік Лесер. Він лише дві секунди виграє в Йоганнеса Бьо. А Ларс Хелгі Біркеланд зараз йде третім. Біркелан – один із трьох спортсменів, які, власне, має 3-0 у активі. І Біркелан дуже швидко відпрацював за 24 секунди. У Йоганнеса Бьо 31 секунда, у Еріка Лесера 28 секунд. Швидко відпрацював і Дмитро Підручний. Він використав лише 24 секунди, але йому не вдалося точно відпрацювати. 20-те місце у Семенова, 21-ша позиція у Сімакова. І накручує штрафні кола зараз Дмитро Підручний. У нього 23-ця позиція. У кожного із українців відставання більш ніж у хвилину і 15 секунд. На жаль, дуже шкода. Схоже, так і не вдалося нормально відпочити, нормально підійти до сьогоднішньої гонки. І на даний момент ми лише у третьому десятку. У будь-якому випадку не будемо посипати голову попелом. Є хороші результати на цьому етапі Ван Гольц Антрасельві. Нагадаю, Сергій Семенов був бронзовим призером індивідуальної гонки. Четверте місце в естафетній дисципліні. Сьогодні вже, можна сказати, трохи не склалося. І реальних шансів на високі місця фактично не залишається. Але в будь-якому випадку додаткові залікові очки до свого індивідуального особистого доробку кожен зі спортсменів зробить. А який цей доробок буде для Еріка Лесера і Йоганнеса Бьо, покаже передостаннє коло, ну і насамперед останній вогневий рубіж. А зараз у парі працюють норвежець і німець. Трохи далі вже вимальовується Ларс Хелгі Біркеланд. І за спиною Кентен Фійон-Майє, який жадає сатисфакції, який жадає реваншу за провал в естафетній гонці, намагається реабілітуватися перед власними вболівальниками. Ну і подивимося, на що сьогодні
буде спроможний Кентен Фіонмає. А підтягнувся тут також Жан-Гійом Беатрікс і Уле Анар Бьордален. Знову ж таки повернувся до чільної шістки. На шостій позиції зараз йде Бьордален. Шипулін і Шемп. Два королі Ангольця. Зараз на небезпечних позиціях щодо штурму медальних місць. Фуркат сьомий, Шипулін восьмий, Шемп дев'ятий. Саме на цю трійку радо би звернути свою увагу. Саме ця трійка, яка зараз йде на відстані 8 секунд від лідера, є дуже небезпечною і потенційно медальною в сьогоднішній гонці. Ну і загалом у кожній особистій гонці спортсмени, які претендують на найвищі місця, і не даремно, що саме вони зараз у загальному заліку йдуть на провідних трьох позиціях. Арт Пайфер, який йде четвертим у загальному заліку сьогодні, провалює цю гонку. У Арда Пайфера на даний момент лише 25-та позиція. Він у своєму пасиві має 4 промахи. До речі, найгірший результат на вогневому рубежі зараз у Бенджаміна Вегера, у якого 5 промахів і 28 позиція. Він виграє лише в Ондрежа Муравіца із Чехії і канадця Скотта Гоуа, який є рідкісним учасником мас-стартів. Тим не менш, не будемо забувати, що канадська команда в естафеті стала бронзовим призером чемпіонату світу. І я думаю, що прагнутимуть повторити свій успіх канадці вже у Гохфільзі. Хоча у цьому сезоні у канадської команди немає особливо високих результатів ні в особистих гонках, ні в командних дисциплінах. Хоча були віхи історії канадського біатлону. Зокрема, можна пригадати початок 90-х, коли Міріам Бедар, славетна канадська біатлоністка, найкраща спортсменка Олімпійських ігор 94-го року, яка виграла у тій пам'ятній спринтерській гонці, коли наша Валентина Цербе здобула першу медаль в історії незалежної України на Олімпійських іграх. Бронзова нагорода у нас була у спринті. Якраз Міріам Бедар виграла ту гонку. Ну і обидві особисті дисципліни залишилися тоді за канадською біатлоністкою. Жан-Філіп Легале нещодавно ще змагався також на біатлонних трасах. У нього були перемоги, зокрема, на етапах Кубка світу. Заїжджав також і в квіти неодноразово Жан-Філіп Легале, але зараз вже закінчив свою кар'єру. Ну і не будемо забувати про Натана Сміта, який не так давно став віце-чемпіоном світу. Йоганнес Бьо. Йоганнес Бьо лідер. Кентен Фіонмає сьогодні непогану гонку проводить, але на нього чекає останній вогневий рубіж. Подивимося, як ось комплекс останнього вогневого рубежу і той психологічний тиск, з яким вчора не впорався Кентен Фіонмає, позначиться на результатах сьогоднішньої гонки. У нас щільна група лідерів йде. Як бачимо, 9 спортсменів в інтервалі 13 секунд лише. А відклеївся цієї групи трошки Ларс Хелге Біркеланд, попри 3-0 у своєму активі. Швидкістю він поступається спортсменам, що йдуть серед лідерів. І 10-та позиція зараз у Біркеланда із програшем у 20,5 секунд від показника Кентена Фіонмає, який вже вийшов на першу позицію. Ну і таке враження, що Кентен Фіонмає налаштований стріляти з першої установки. Кентен Фіонмає на ваших екранах. До речі, в нього були високі результати якраз у таких контактних гонках. Він полюбляє гонку преслідування і мас-старт. Пригадуйте, 2 роки тому, коли троє спортсменів боролися за золото, і тоді Кентен Фіонмає якраз був серед учасників цієї гонки і серед учасників цієї боротьби. Ну що ж, розв'язка сьогоднішніх перегонів. Одразу 7 спортсменів, як мінімум, претендують сьогодні на медаль будь-якого гатунку. Мартен Фуркат і Бьордален вже відклеються від цієї гонитви. Фіонмає, шикарна стрільба Кентена Фіонмає, але Йоганнес Бьо відповідає тим же. Ці два спортсмени зараз стають лідерами. Антон Шипулін, претендент на бронзову нагороду, на даний момент озирнувся Фіонмає, побачив супротивника. Йоганнес Бьо на відстані лише 1,5 секунди. Антон Шипулін слідом за золотом в індивідуалці сьогодні може додати і бронзову нагороду. Сімон Шемп, щоправда, кидається у бій. Сімон Шемп сидітиме за спиною
у Антона Шипульна. Він програватиме 8 секунд, але попереду ще останнє коло. І тут самопочуття на даний момент відіграватиме вирішальне значення. Українська команда ще не прийшла на вагоновий рубіж. У нас Сергій Семенов 21-й, 23-й Володимир Симаков. До речі, не бачу показника Дмитра Підручного. Цілком ні, з'являється Дмитро Підручний. Закралася підозра, що міг зійти Дмитро Підручний, враховуючи його провал на третьому вогновому рубежі, де три промахи було у Дмитра Підручного. Але зараз за швидкістю на передостанньому колі Дмитро Підручний дуже відстає від лідерів. Вже 2 хвилини і 23 секунди програючи Фіону Має. Як бачимо, очевидні проблеми із самопочуттям на трасі у Дмитра Підручного. Семенов стріляє точно. Сергій Семенов у боротьбі за двадцятку найсильніших зараз. Відпрацював вдало, і Володимир Симаков прийшов на останній вогновий рубіж. У Симакова один промах. Семенов тим часом 18-ту позицію займає. І приходить Дмитро Підручний на останній вогновий рубіж. Зараз подивимося на стрільбу українця, який вже з'явився тут на стрільбищі. На цього разу вдалося і швидко, і точно відстрілятися Дмитру Підручному, але, на жаль, втратив він ще 2 позиції перед підходом. Вже 27-ме місце посідав Дмитро Підручний, програючи 2 хвилини і 27 секунд. Нагадаю, що найкраще серед українців Сергій Семенов зараз на 18-й позиції. Кентен Фіон Майє є лідером разом із Йоганнесом Бьо, а нам демонструють претендентів на... Тож бронзові нагороди, і за ними кидається обій Мартен Фуркат, який програвав 5 секунд Шипульну, Шемпу і Беатріксу. Ну а це група лідерів, якраз Фіон Майє і Бьо. І схоже, якраз між цими двома спортсменами буде визначатися володар золотої і срібної нагороди. Антон Шипулін відірвався такий від Шемпа і Беатрікса. Підганяє зараз Антона Шипульна, вимагаючи скорочувати дистанцію до лідерів. Він 13,7 секунди програвав Фіону Майє і Бьо. Ну, як бачимо, особливої боротьби сьогодні за п'єдестал пошани в плані бронзової нагороди не буде, тому що Шипулін вже більш ніж 8 секунд виграє у Сімона Шемпа. Фіон Майє і Бьо, він тривалі пів секунди, але Антон Шипулін на усіх парах мчить, летить. Не лише до бронзової нагороди, але й намагатиметься поборотися навіть за золото сьогодні. Ще кілометр і 400 метрів дистанції вистачає для того, щоб відіграти це відставання у 10 секунд. Але зрозуміло, що зараз в економ-режимі йдуть Фіон Майє і Бьо, які захопилися тактичною боротьбою, але тренери по трасі зараз підкажуть, що там за спиною з'явиться скоро і Антон Шипулін, тому потрібно не лише тактично, але й стратегічно, міркуючи по трасі, трошки надолужувати в плані темпу. І починає Кентен Фіон Майє рвати цей темп, смикати свого суперника. Йоганнес Бьо в тактично зручній позиції за спиною у Кентена Фіона Майє, поки що розташувався. Ну і Антон Шипулін не відпускає свого візуального радару обох суперників. А, до речі, Йоганнес Бьо єдиний спортсмен сьогоднішньої гонки, який має 4 нулі у своєму активі. У Сергія Семенова зараз 18-та позиція, 22-е місце у Володимира Симакова і у Дмитра Підручного 24-та позиція. І останні 20 секунд реклами в нашій трансляції, і після цього повернемося до Ангольця. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Ніяких змін у нас поки що не відбувається у лідируючій групі. Фіон Майє і Бьо, нагадаю, зараз серед лідерів. У Йоганнеса Бьо, якщо не зраджені пам'ять, перші 8 золотих нагород винятково у спринтах були. Саме королем спринтів вважався Йоганнес Бьо у гонках із великою кількістю вогневих рубежів. У Бьо зазвичай був регрес у результатах, зокрема гонку переслідування насамперед маю на увазі. І в порівнянні з результатами спринтерської гонки зазвичай було падіння в показниках. Але сьогодні Йоганнес Бьо став єдиним спортсменом, який зумів
20 з 20 вибити. І зараз у нього непогані шанси щодо боротьби сьогодні навіть за золоті нагороди. Ну що ж, останній кілометр залишається зараз перед Фійоном Айє та Бьо. Антон Шипулін відклеївся і вже програє більше 9 секунд. Антон Шипулін, втративши, схоже, будь-які шанси щодо боротьби за золоті нагороди. Щоправда, Шипулін зараз везе більш ніж 20 секунд Свенсону, Беатріксу, Шемпо і Фуркаду, які борються за четверте місце. Хоча ви знаєте, зараз Шипулін на останньому відтинку дуже багато втратив. Він вигравав 24 секунди у Фуркада, зараз Шипулін виграє лише 7 секунд у Мартена Фуркада. Тобто буквально за один кілометр Шипулін втратив максимум. Тим часом фініш цієї гонки, як бачимо все, Кентена Фійона Айє не вистачає сили, Йоганнес Бьо перемагає свого супротивника, і Йоганнес Бьо стає золотим призером цієї гонки. Напевно, логічно і заслужено, що у гонці, де велику роль відіграє якість роботи на вогневому рубежі, перемагає той спортсмен, який має нуль. Єдиний спортсмен, який сьогодні 20-20 закрив. Антон Шипулін втримує бронзову нагороду, але зверніть увагу, тут почали наближатися вже його супротивники. Мартен Фуркад боровся із Емілом Кегласенсеном. Свенсен для себе дуже важливу таку психологічну перемогу здобув у боротьбі за четверте місце із Мартеном Фуркадом. Він виграв фінішний спурт і підсумку саме Свенсен став четвертим. П'ятим стає Фуркад, шостий Беатрікс, сьомий Сімон Шемп. Сімон Шемп, який цьогоріч Ван Гольц Антерсельві в особистій гонці жодного разу таки не зумів фінішувати першим. Але Шемп, нагадаю, виграв для своєї команди естафетну гонку якраз на фініші, наздогнавши і випередивши Еміла Кегласенсена. Юліан Ебергард виходить на 9-те місце. Бьордален і Біркелан будуть шляхом фотофінішу визначати 10-ту сходинку. Оле Айнар Бьордален, 43-річний спортсмен, який продовжує виступати на найвищому рівні. Ну, я думаю, що кожен біатлонний болівальник з великим пієтетом ставиться до цієї легендарної особистості. І, напевно, короля біатлону усіх часів і усіх народів. Українська команда сьогодні найкращий показник української команди. Сергій Семенов 17-те місце зараз посідає. 22-га позиція у Дмитра Підручного. Сімакова 25-те місце. У нас приходить перший з українців. Це Сергій Семенов. Нагадаю, бронзовий призер індивідуальної гонки. Ну, вже можна потрохи підбивати підсумки виступу чоловічої команди тут в Ангольц Антарсельвії. Були моменти, які налаштовують на позитивний лад. Зокрема, Сергій Семенов потрібний момент продемонстрував, що попри перманентні проблеми зі стрільбою, він може фокусуватися, може демонструвати високий результат. І будемо сподіватися, що це вміння продемонструє Сергій Семенов і на чемпіонаті світу у Гохпільцині. Ну і плюс четверте місце нашої естафетної команди, звичайно ж, також тішить і гріє серце. Це те, що ми здобуваємо стабільність, це те, що ми постійно серед лідерів і психологічно себе також затверджуємо на цьому рівні. Тому у нас перспективи, в принципі, можуть бути у будь-якій гонці. Хороший прогрес у цьому сезоні досяг і Артем Прима, який, на жаль, не потрапив до мастарту, але кілька високих результатів у цьому сезоні він мав. Фінішували усі троє українців. Семенов в підсумку посів 18-те місце у Дмитра Підручного, 22-га позиція. І 25-те місце у Володимира Сімакова. У Сімакова було 2-0, але три промахи на стійках призвели до серйозного регресу. Як би там не було, але Сімакову для потрапляння до десятки найсильніших потрібно відпрацьовувати на нуль. Хоча навіть з нулем Володимир Самаков навряд чи може реально претендувати навіть на квиткову церемонію. Ну, але такий стан речей на даний момент. За швидкістю Сімаков багато програє. І це той момент, над яким потрібно працювати. Ну і будемо сподіватися, що проблеми зі спиною, на жаль, хронічні проблеми зі спиною, які вдається інколи залікувати, але час від часу вони, знову ж таки, позначаються.
відпустять Дмитра Підручного, буде 2,5 тижні на підготовку і буде достатньо часу для того, щоб підвести в оптимальному складі і в оптимальному стані українську команду до чемпіонату світу у Вільці. А закінчується наша гонка. Вітаємо Яганаса Біо, єдина спортсмена, який сьогодні на нуль відпрацював. Кентен Фіон Майє певною мірою реабілітувався за свій фатальний виступ на останньому етапі вчорашньої естафети перед власними болівальниками. Другу позицію сьогодні зайняв Кентен Фіон Майє. І Антон Шипулін до золота індивідуалки додає бронзу, підтверджуючи свій статус одної із королів Ангольц Антерсельве. Свенсен виграв на фініші у Мартена Фуркада свою таку психологічну перемогу, здобувши над непримиримим суперником. Фуркад став п'ятим, Беатрікс шостий. Відзначаю, що три спортсмени із Франції у топ-6. А німці сьогодні не потрапили до квіткової церемонії. Найкращий серед німців – це Сімон Шемп, який підсумку фінішував сьомим. А нагадаю, що на нас сьогодні ще чекає видовищна естафетна гонка у жінок. Але зараз у нас ще є кілька хвилин трансляції. Давайте поговоримо про аналітичні дані цієї гонки. Подивимося, що складалася перемога Йоганнеса Бьо. На першому колі за швидкістю Йоганнес Бьо був третім. Але тут інтервали мінімальні, тому що щільною групою йшли спортсмени, і першим став Еміл Хегле Свенсен. А на другому колі Кентен Фійон Майє продемонстрував найкращий час на трасі. Жан Гіом Беатрікс був другим, а Сімон Шемп став третім. Найкраще серед українців на другому колі, до речі, Дмитро Підручний. У нього був 18-й результат, відставання у 15 секунд. Далі Сімаков 24-й, Семенов 27-й. На третьому колі Фуркад вже був найшвидшим, Лесар другий, Бьо третій. У нас Сімаков став на третьому колі найшвидшим, 20-те місце і 22,5 секунди відставання від лідера. У Семенова 22-й результат, у Підручного 24-й. Тобто, як бачимо, почав втрачати Дмитро Підручний вже на третьому і четвертому колі. На четвертому колі Фуркад знову ж таки найшвидший, він 6 секунд виграв у Свенсена і Беатрікса. А найкраще серед українців Семенов. Семенов 24-й, Сімаков 27-й, Дмитро Підручний аж 30-й. Хвилину 16 секунд програв Дмитро Підручний. Ну і в мене закрадається підозра, що все ж таки цілком ймовірно було якесь падіння або зламаний інвентар у Дмитра Підручного, тому що навіть попри проблеми програти настільки багато Дмитро Підручний просто так не міг. І на останньому колі у нас Мартен Фуркад, знову ж таки найшвидший у боротьбі за четверте місце, нагадаю. А що Мартен Фуркад із Емілом Хегле-Свенсеном, Домінік Віндіш другий, Свенсен третій. А Дмитро Підручний на останньому колі, до речі, показав 13-й результат, тобто вдалося йому додати в плані швидкості. А Дмитро Підручний боровся за 22-е місце і зумів на нього таки викарабкатися, хоча ще за кілометр до фінішу він йшов 23-м. Сергій Семенов на останньому колі 23-й показник мав, і Володимир Семаков 27-й. А загальний швидкісний результат сьогоднішньої гонки – Фуркад найшвидший, Свенсен другий і Фійон Майє третій. Переможець гонки Йоганнес Бьо лише 5-й результат показав, 27 секунд програвши Мартена Фуркаду, але Фуркада було сумарно сьогодні 3 промахи, натомість у Йоганнеса Бьо суцільні нолі. За швидкістю Семена у нас 24-й. Сімаков 26-й, Підручний 27-й. Мартен Фуркад залишається лідером загального заліку. Антон Шипулін, щоправда, наблизився трошки. Вже менше 300 очок програє Антон Шипулін. Сергій Семенов на 20-й позиції. І покращує свої шанси щодо кваліфікації до мас-старту на чемпіонаті світу. Дмитро Підручний 22-й. Ну і там у четвертому десятку і Артема Приму ми можемо також побачити. Артем Прима зараз на 38-й позиції і починає також підбиратися до когорти найсильніших Володимира Сімакова, який починає стабільно здобувати залікові очки, потрапляючи до переліку 40 найкращих. Ну що ж, нагадаю, що через 3 години у нас розпочнеться естафетна гонка у жінок. Тоді і зустрінемося. Поки що дякую вам за увагу. Для вас працював Андрій Столярчук. На все добре. До побачення.